У нас немає української по справді держави. У нас немає кому турбуватися про всю державу. У нас меншини ні проти кого не встають. Все це питання спровоковане. І ми знаємо, що все це спровоковане Москвою. От якщо мадяри починають виступати проти нашого мовного закону, от, то давайте подумаємо вон про що. Ну, наприклад, навіть візьмемо Польщу. Живуть наші українці. Ми там, якщо небудь обставали, то в даному випадку я до цього ставлюсь так, що ми, по-перше, ми повинні подивитися на них, чому ми не називаємо їх націоналістами, а ми нас чомусь називають націоналістами, і ми боїмося цього слова. А націоналізм – це єдина, єдина категорія, яка дозволяє мати міцну державу.